На території військового полігону Харківщини палають торф'яники. Від чорного диму потерпають мешканці навколишніх селищ. Військові та рятувальники намагаються загасити полум'я водою, але осередки знаходяться глибоко під землею. Яка причина займання та чи є ризики поширення вогню, з'ясовувала Оксана Нечепуренко. От, якщо отак от, і отак не видно, оце пелена диму, людини не видно. От іде, як ото... Ото в диму. Ірина Плівака живе у приватному секторі села Малинівка у низині. Скажеться, саме тут уночі накопичується найбільше диму. Як люди наче топлять. Це у хату дуже заходять. Звідси до школи 8 хвилин пішки. Любов Литвин з 8-річним сином долали цю відстань майже навпомацки. Ми йшли з тряпками і держали отак намоченою водою, тому що взагалі ніяк невозможно було пройти. Ми повністю всі просто воняли димом. 7:20 утра. Вонь страшна стоїть. Це не туман. Це дим, це гарь. До лікарів поки що ніхто не звертався, але вони радять, щоб не потруїтися, щільно зачиняти вікна та двері. А у школах від середи уроки починатимуться о 10-й. Ми вже чекаємо і загострювання хронічних захворювань. Якщо ще протягнеться цю неділю хоча б, у мене будуть загострення і астми, хронічних бронхітів, загострення захворювань хронічних серцево-судинної системи. Високий стовбур білого диму видно з будь-якого куточка Малинівки вже третій тиждень. У селищній раді кажуть, вгамувати пожежу вдалося, але тимчасово. На тому тижні нам обласний МНС надав авіацію від Толет, гелікоптер. І ми трішки цю ситуацію погасили, але на сьогоднішній день вона з 2 гектарів, яке було до п'ятниці, на сьогодні 10,2 гектарів цього розгорання. Вчора було задіяно на погасенні цих пожежі 12 одиниць техніки, але ми не справилися з цим. Дуже тяжко тушити торф. Гасіння пожежі ускладнюється тим, що торф'яники розташовані на території Башкирівського військового полігону. Щоб дістатися до торф'яних осередків, рятувальники задіяли підрозділи саперів. Адже на старому полігоні можуть залишатися нерозірвані снаряди. На місці працюють саперні групи, які проводять обстежені території, які забезпечують прокладання шляхів. Наразі інформації щодо знаходження або вилучення боєприпасів в мене немає. Артилерійських складів, там складів РАО, складів паливно-мастильних матеріалів там немає. Від нестерпного чаду потерпають не лише Малинівка і сусідні з полігоном селища. Але рятувальники запевняють, відкритий вогонь їм не загрожує. Коли загасять пожежу, прогнозувати ніхто не береться. Спекотна та повітряна погода ускладнюють ситуацію. Оксана Нечепуренко, В'ячеслав Кузьменко, Харківська область, 5 канал.